процедуру глибинної стимуляції головного мозку 16-річного закарпатця, що страждає на дистонію, провели у Центрі нейрохірургії та неврології в Ужгороді. Передовий досвід лікарі закладу перейняли у колег із США, які перебувають в Україні з медичною місією. У пацієнта рідкісна патологія – дистонія. Руховий розлад проявляється неконтрольованими рухами м'язів тіла. Наша задача – встановити електрод у глибині ядра, так звана глибинна стимуляція головного мозку, для того, щоб змінити поведінку певної ділянки головного мозку і позбавити пацієнта цих проявів, або зупинити прогресування дистонії. Це перша процедура, яку провели на Західній Україні. До цього подібні оперативні втручання робили лише в Києві. Методика включає два етапи. Задіяна команда лікарів центру. Завдяки державній програмі лікування орфанних захворювань для пацієнтів операція безкоштовна. Перший етап ми будемо виконувати зараз – це імплантація самого електрода в тканину головного мозку під так званою стереотоксичною навігацією. Наступним етапом буде встановлення підшкірно батареї і стимулятора безпосередньо, який і буде виконувати функцію стимуляції. Після того в нас є спеціальний програматор, який по бездротовому зв'язку можна налаштувати на амплітуду та частоту стимуляції, які будуть найбільш ефективні для конкретного індивідуального пацієнта. Загалом тривалість першого етапу хірургії приблизно 4 години. Тривалість другого зазвичай 1,5-2 години. Перерва між етапами до 2 тижнів, а результат проявиться поступово за 2-3 місяці після підключення стимулятора і батареї та індивідуального підлаштування під пацієнта. Варто додати, дистонія – це рідкісна генетична хвороба. Працює з такими пацієнтами фахівці регіонального кабінету рухових розладів. Дистонія – це є руховий розлад, коли з'являються мимовільні рухи, які призводять до формування ненормальної постави, тобто викручування в руці, в нозі, в тулубі. Це приводить до того, що людина перестає пересуватися, володіти тою кінцівкою, в тому числі рукою, можливість сидіти, дуже часто ковтати, тобто залучаються, можуть залучатися і всі м'язи. Поділитися досвідом американські лікарі із закарпатськими колегами змогли завдяки підтримки фонду «Разом From Ukraine». Така співпраця стане поштовхом до проведення подібних операцій самостійно на базі центру. Наразі це єдиний заклад в Західній Україні, де проводитимуть такі процедури при подібних діагнозах – типу дистонії, епілепсії, хвороби Паркінсона та інших патологіях.